Інтернет для бізнесу від «Київстар». Для тих, хто має заправку, логістичний центр або підприємство за межами населених пунктів, щоб інтернет працював у будь-якому куточку України. При підключенні ми проводимо окремі оптоволоконні лінії. А якщо немає можливості це зробити, підключаємо через бездротові технології 4G. І якщо треба, «Київстар» надасть резервний канал підключення. А цілодобова підтримка допоможе вирішити будь-яке питання. Тож, які б потреби не були у вашого бізнесу, ми створимо спеціальну корпоративну мережу, яка підійде саме вам. Більше деталей за посиланням.